певною мірою очікують, що буде далі, як буде розвиватися ситуація з війною, для того, щоб зрозуміти, коли можна буде розпочати наступний етап, тобто переговори про членство. І детальніше саме про цю частину я пропоную поговорити із віце-прем'єр-міністром України з питань європейської інтеграції Ольгою Стефанішиною. Вона стоїть зараз поряд зі мною, брала участь сьогодні в усіх засіданнях. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, от такий довгоочікуваний для українців момент вступ до Євросоюзу. Так, маємо статус кандидата. Який наступний крок і які зараз часові рамки ви можете для себе спрогнозувати? Дякую. Треба звернути увагу на те, що це перше засідання на високому рівні після отримання Україною статусу кандидата, тобто у статусі країни, яка приєднується до Європейського Союзу. А ми одразу зорієнтували європейську сторону, що ми будемо проактивно рухатись в напрямку приєднання до ЄС. Тому, власне, і засідання відбувалось на фоні того, що ми передали позиційний документ щодо початку перемовин. Ми хочемо, щоб Європейська комісія розпочала офіційний скринінг українського законодавства, для того, щоб почати перемовини і готові вже в наступному році приступити до цього процесу. І, звичайно, очікуємо на реакцію європейської сторони на цей документ. Більше того, вже прямо в ході сьогоднішнього засідання було досягнуто домовленості, що митний безвіз запрацює вже з 1 жовтня. Це було офіційно оголошено. Дійсно, безпрецедентне рішення. Ми розраховували, що теж цей процес займе кілька років. І, звичайно, ми говорили про те, що в ході переговорного процесу ми маємо повністю бути інтегровані в європейську економіку. І для цього ми заявили про готовність виконати угоду про асоціацію в найближчі півроки в максимально великому обсязі. Скажіть, будь ласка, чи піднімалося сьогодні питання санкцій, хоч це і не є тема розмови, але сьогодні була заява з Росії про те, що вони готові відновити Північний потік, тобто що вони його зупиняють і готові відновити постачання газу до Європи лише у випадку, якщо будуть зняті санкції. Як тут, ви бачите, сприймається і такий енергетичний шантаж Москви? Наскільки сильно на своєму готові і далі стояти країни Євросоюзу? Треба зазначити, що досвід взаємодії з Російською Федерацією, війни з Російською Федерацією є не лише Україна, а також і у фактично всіх країн Європейського Союзу. Нагадаю, що ця заява відбулася на фоні узгодження 8-го пакету санкцій, на фоні заяв про те, що рано чи пізно Європейський Союз відмовиться від російського газу, тому це така традиційна російська методика. Важливо, що на фоні цих заяв ми почули підтвердження від шефа європейської дипломатії про те, що це ніяким чином не вплине на єдність щодо 8-го пакету санкцій і підготовку наступних рішень. Ми окрему увагу приділяли питанням візових обмежень. Нагадаю, що в Москві нещодавно Незалежний центр Левада оприлюднив дані соцопитування, за яким 74% громадян Росії підтримують війну в Україні, анексію українських територій. І за цих умов абсолютно неможливо говорити про те, що такі люди, які підтримують геноцид українського населення, фактично будуть користуватись правами демократичних країн, особливо враховуючи те, що більше 6 мільйонів громадян, рятуючись від війни, залишилися без домівок. Скажіть, будь ласка, ті візові обмеження, які Євросоюз уже зараз готує, тобто це спрощення, скажімо так, скасування спрощеного візового режиму для росіян, тобто це не є повна заборона віз, це просто, скажімо так, ускладнення. На вашу думку, чи може це стати холодним душем, чи це знову ж таки, скажімо, такі не до санкцій вийшли? Якщо хтось пам'ятає, до 2015 року, коли Україна отримала безвізовий режим, у нас також діяв спрощений режим отримання віз. Він був надзвичайно складний, бюрократичний, дорогий. І цей режим також скасовується для Російської Федерації. Це буде великий удар. Але наш меседж європейським колегам полягає в тому, що рано чи пізно жорсткі обмеження на кшталт повної відмови від енергоресурсів або повної відмови від візової політики, або повного відключення усіх російських банків від системи SWIFT. До цих рішень Європейська комісія прийде. Наш заклик в тому, щоб ці рішення ухвалити якнайшвидше, з тим, щоб стримати Росію і вдаряти саме туди, де найболюче. Скажіть, будь ласка, от через тиждень вже стартує Генасамблея ООН. Зараз ведуться, скажімо, багато розмов навколо цієї події. Як на вашу думку, чи дадуть візу американську в цьому разі на європейську Лаврову для того, щоб він туди потрапив?
Ну, на сьогодні ми не бачимо прогресу по розгляду запиту російської делегації на отримання візи, враховуючи неспроможність провести саму реформу Організації Об'єднаних Націй, та що фактично країна-агресор, яка є гарантом миру після Другої світової війни, розпочала війну на території України. Я сподіваюся, що таке найменше рішення з боку американської сторони може бути зреалізовано. І така сьогодні гаряча тема – це зміна прем'єр-міністра в Великій Британії. Як ви оцінюєте нову прем'єрку і чи буде вона таким самим, скажімо, локомотивом для України, яким був Джонсон? Для українців, для України, для української влади Лі Страс є зрозумілим політиком, її політика є зрозумілою, послідовною. І ми вже сьогодні чули після обрання її головою консервативної партії те, що вона буде незмінною. Завтра вона представить свій уряд, і ми сподіваємося, що позиція Великобританії як адвоката перемоги України збережеться і посилиться. І ще останнє питання стосовно іншої міжнародної події – це саміт G7, який відбудеться у листопаді на Балі. І напередодні в Кремлі заявили, що Путін вирішив, що туди не поїде, бо начебто побоюється за свою безпеку. Як ви вважаєте, це можна розцінювати як якась гра і які її, ну, з боку Москви можуть бути наслідки? Саміт Великої Двадцятки, очевидно, це правильне рішення з його боку, тому що він чітко усвідомлює, що він не буде не просто бажаним гостем на цьому заході, а враховуючи те, що він не зможе сконтролювати медіа і публічність цього процесу, велика вірогідність того, що дійсно всі громадяни Російської Федерації побачать свого лідера таким, який він є насправді, а не таким, як його малює російська пропаганда. Тому з його боку це, мабуть, правильне рішення. Тобто це не гра, а спосіб врятуватися. Абсолютно. Зрозуміло. Дуже вам дякую. Дякую. Дякую, колеги. У нас була розмова з віце-прем'єр-міністром з питань європейської інтеграції Ольгою Стефанішиною стосовно наслідків сьогоднішньої Ради Асоціації Україна-ЄС, шляху України до ЄС і інші важливі політичні питання. Дякую.